Усейн – голова сімейства. Віз свою родину до Тернополя 4 доби, бо має аж 4 малюків та старенького дідуся. За авто – причіп. Тут те, що залишилося від рідного дому. Каже, пішов на такий крок, бо хоч війни у Криму, де все життя мешкали, ще немає, жити там страшно. Ну, в принципі, положення, я би не сказав, що там рукопашно, руки піднімають проти кого-то. Ні, такого нету. Просто у людей трепет на серце, как бы все бояться. Бояться, что что-то начнется, и, как говорится, все боятся за себя, за своих детей, за свои семьи. Зустріли кримських татар на блокпості та їдемо селити до нового помешкання. Біля будинку їх зустрічає хазяїн. Дай вас батько на українській землі. Михайло Петрович дає дітлахам домашні капці своїх внуків та веде на 2-й поверх. Тут тепер житимуть серверовичі. Показує шафи та іграшки для дітей. Каже, не проблема буде і доставити нові спальні місця. Тут стоїть обремовувати для сім'ї. Тут ми поставимо ще, може поставити ще 2 тапчани. Сайране, до слова вчителька української мови, оглядає нові володіння. Каже, хвилювалася, коли покидали власний будинок. Але таке рішення в першу чергу потрібне, аби діти були в безпеці. Про те, що ми кримські татари, і кожна нація любить свою батьківщину, але сталося таке лихо. Страшно одно, але діти, от іменно состояние дітей, состояние, моє состояние, как би принудило мужа таке рішення прийняти. Втомлених, але вже заспокоєних серверовичів ми залишаємо облаштовуватись та виспатись. Вони дякують за гостинність, проте вже сумують за своїм домом. Найбільше – малеча. Домой ходиш? Рада, що є такі люди, що є таке, що така нація, єдина така Україна у нас. Загалом відчинити свої двері для кримчан у Тернополі готові 2 десятки місцевих родин і 1 готель, розповідає міський голова Сергій Надал. За кожною родиною з півдня буде закріплений соцпрацівник. Він допомагатиме влаштувати дітей в садочки та школи, а дорослим – облаштувати побут. Працює координаційний штаб, який приймає інформацію від всіх бажаючих, хто хоче чи приїхати, чи хоче розмістити в себе людей. Тому, хто хоче долучитися, я рекомендую звертатися або на гарячу лінію міської ради за телефоном 1580-40-2002, або ще телефон координаційного штабу 40-4108. Пожежа у одному із наметів автомайдану поблизу Тернополя виникла через коктейль Молотова, який жбурнули невідомі особи близько 6 години ранку у вівторок. Активісти відразу ж викликали міліцію та пожежників. Значного урону такого не було, тобто деякі особисті речі згоріли, там планшет, хлопаки одного згоріло. Документи, які були підготовлені хлопаки для бухгалтерії. Бо ж тут я ж казав раніше, що є підприємці, які потрібно було здати звіт, він залишиться все діло. Одна стіна, ну, з цих. Одна стіна була згоріла і все. Зараз міліція та активісти шукають винуватців підпалу. Неспокійно у вівторок було і в Тернополі. На вулиці Шептицького мешканці міста виявили предмет, схожий на вибухівку. Зі знахідкою сьогодні працюють експерти-криміналісти. Того ж дня тернополяни наткнулись на ще один вибухонебезпечний предмет. В місті Тернополі на березі річки Серед місцевими мешканцями під час риболовлі було виявлено артилерійський снаряд калібру 76 мм. Після дослідження фахівці знешкодили вибухонебезпечну знахідку методом підриву. Російські телеканали поволі зникають з українського ефіру. Згідно наказу Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, кабельні оператори зобов'язані припинити трансляцію програм каналів наших північних сусідів. 7 березня Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення звернулася до провайдерів програмної послуги всієї України про те, щоб тимчасово призупинити ретрансляцію окремих російських телеканалів. Це 5 телеканалів, із них у мережах провайдерів Тернопільської області тільки 3 є. Це ОРТ, Перший канал Всемирної сеті, НТВ «Мір» і РТР «Планета». Проте 11 березня це вже було не звернення Національної ради, а вимога. Кабельні мережі Тернополя рішення щодо припинення трансляції російських каналів виконують. Щоправда, одна компанія до наказу прислухалась оперативно, інші для цього потрібен час та згода партнерів. Є офіційна інформація про те, що провайдер «Воля Кабель», це київський провайдер, найбільший провайдер в Україні, прийняв рішення про також виконання вимоги Національної ради про вимкнення цих каналів із
кабельних мереж, але в них ця процедура буде тривати трошки довше. Вони стверджують, що мусять звернутися до партнерів так званих, тобто власників тих телеканалів, про які йдеться, а потім повідомити всіх абонентів і аж тоді вимкнути ці канали, чи замінити їх іншими, чи просто вимкнути із кабельних мереж міст України. Замість вищеназваних російських телеканалів транслюватимуть кримсько-татарський АТР та чорноморську ТРК. Саме вони вважаються незалежними, а тому часто зникають з ефіру. Доки триватимуть такі зміни, наразі невідомо. Виконком міської ради визначив, де в Тернополі можна розміщувати передвиборчу рекламу. Визначено 20 місць, де може бути розміщена ця реклама. Відповідно, якщо буде реклама розміщена в інших місцях, вона є забороною, такою, що не може бути там розміщена. Тому що потрібно підтримувати все ж таки чистоту в місті, і не так, щоб у нас були знову всі стовби, всі забори обклеєні рекламою. Нагадаємо, Верховна Рада призначила президентські вибори в Україні на 25 травня 2014-го. Відповідно, за 3 місяці до цієї дати стартувала передвиборча кампанія. Безкоштовно обстежити, що отримати допомогу психолога тернополяни можуть просто у центрі міста. Кожного дня на головній площі Тернополя неподалік пам'ятника Незалежності стоїть так званий соціальний автобус, де можна поспілкуватися з лікарем-терапевтом, психологом чи фахівцем із соціальної роботи. Будь-хто, хто захоче отримати якусь інформацію, поспілкуватися або перевірити свій стан здоров'я, буде мати можливість зробити прямо в Тернополі на Майдані безкоштовно. Люди можуть звернутися з тим, щоб поміряти тиск, запитатися про те, які, наприклад, заспокійливі можна пити, про те, взагалі, як поводитися під час тої хвороби, які вони мають. Дуже багато звертається людей також тих, які мають глибокі емоційні переживання в результаті того, що в країні склалася така надзвичайна ситуація, коли немає стабільності і коли люди не можуть зрозуміти, в принципі, як їм поводитися, які будуть наслідки. Охочих отримати допомогу немало. В середньому, розповідає Ірина Лясковська, в день приходить від 10 до 30 осіб. Отримати допомогу фахівців можна кожного дня з 15 до 19 години. За словами міського голови Сергія Надала, діятиме пункт доти, доки буде така потреба. Створити в Тернополі музей щастя, мобільну базу проблемних місць, наповнити інформацією зупинки та виділити пішохідні переходи запропонували учасники цьогорічного конкурсу «Зроби своє місто кращим». Після презентації кожного проєкту доручення керівникам структурних підрозділів, щоб опрацювати дані проєкти, і до кінця року вони були втілені. Створені невеликі такі робочі групи по реалізації кожного проєкту, в яку ввійшли також керівники мистецьких робіт. Робочим групам дали 30 днів, щоб вивчити проєкти. Далі вони мають повідомити, де, як і коли можна втілити ідеї. До речі, 3D-пішохідні переходи частково співпадають з програмою їх додаткового освітлення, яку почали втілювати у місті. Зараз ми вивчаємо кожен проект детально, і якщо можливо втілити в рамках вже існуючого фінансування, то вони будуть втілені в рамках існуючого фінансування. Деякі проекти пересікаються, деякі напрямки пересікаються з тим, що вже робиться на сьогодні. Для прикладу, безпечні пішохідні переходи. Ми вже працюємо над цим, вже було освітлено додатково пішохідні переходи. Так само удосконалюється зупинки громадського транспорту. Конкурс магістерських робіт Тернопільського педуніверситету проводять 3-й рік поспіль. Всього участь взяли 170 ідей.